13 років, 3 мільярди гривень та незлічена кількість обіцянок. Цей міст з 2004 року з надією зустрічав усіх українських президентів, прем'єрів, а також сотні чиновників та депутатів. Його вартість зростала з кожним роком, але здача об'єкту щоразу віддалялась. Можна завершати, так сказати, всі процеси, даби ізбіжати чрезвичайних ситуацій, не дай Бог, що яких-небудь там... Не хочу говорити там ісходів літальних. Фахівці б'ють на сполох. Невже ще недобудовані споруді загрожує надзвичайна ситуація? Та чи будуть в Запоріжжі все ж таки нові мости? Відповіді дивіться прямо зараз у програмі журналістських розслідувань «Павутина». Ідея зведення нових мостових переходів у Запоріжжі з'явилась ще наприкінці минулого століття. У 1997 році Запорізькою міською радою була прийнята концепція перспективного розвитку міста. Вона передбачала будівництво траси з мостами через річку Дніпро в районі острова Хортиця. Цей транспортний шлях був покликаний зменшити навантаження на дамбу Дніпро-ГЕСу. Полегшилася б і робота мостів Преображенського, які були збудовані ще у 40-ві та просто не розраховані на той потік транспорту, який наразі є в Запоріжжі. Городяни, які щоранку були змушені проводити години у заторах, з надією охрестили нову автомагістраль спорудою століття. Її початкова довжина складала 9 кілометрів. З них, згідно проекту, прийнятому у 2003 році Кабінетом міністрів України, 660 метрів – це ділянка мосту через Дніпро, що з'єднувала б лівий берег із Хортицею. Ще 260 метрів – від острову до правого берега. У проєкті 6 транспортних розв'язок та 4 смуги руху автотранспорту. 2004 рік. Після узгодження проєктної документації Кабмін затвердив кошторис – майже 2 мільярди гривень. Була визначена і підрядна організація. Будівництвом надсучасної автомагістралі мало займатись відкрите акціонерне товариство «Мостобуд». Саме воно мало звести споруду до 2009 року. 30 серпня міський голова Євген Карташов урочисто забив перший кілок на будівництві. Цей день відтоді вважають початком зведення омріяної багатьма запоріжцями автомагістралі. Тоді ще був Євген Карташов мером. Я пам'ятаю, що на зустрічі з президентом Ющенка він говорив про те, що дуже важливо цей міст побудувати. Ну, пройшло більше 10 років, 12, а об'єкт ще є не побудований. Володимир Гройсман на будівництві запорізьких мостів вперше побував у 2016 році, але чув про важливість об'єкту ще з тих часів, коли був мером Вінниці. Каже, легендарним це будівництво називають не лише у Запоріжжі. Прем'єр каже, запорізьким мостам наче пороблено. Проблеми з фінансуванням, накопиченням боргів всі ці роки віддаляли кінцевий термін здачі об'єкту. Єдине, що весь цей час зростало у геометричній прогресії – його ціна. У 2004 році фінансування будівництва передбачало 85 мільйонів. Проте до кінця року було виділено лише 60. У 2005 році держбюджетом України було передбачено 80 мільйонів. Тоді із запланованих коштів Запоріжжя не отримало 9 мільйонів. Тоді ж «Укравтодор» підрахував, що аби завершити будівництво мостів у заплановані 6 років, щорічні надходження на їх будівництво мають складати вже 240 мільйонів гривень. Тому наступного року запланований бюджет виріс майже втричі. Проте фактично виділене фінансування не подолало і 50-відсоткового бар'єру від необхідного. А значна кількість коштів пішла на погашення заборгованості перед постачальниками. У 2007 році фінансове забезпечення нарешті вийшло на необхідний рівень. Однак 39 мільйонів, що надійшли на початку року, також були направлені на погашення минулорічних боргів. У 2008-му була освоєна чверть від усього запланованого кошторису. Підрядники наголошували, фінансування катастрофічно не вистачає. 2009-й. Цього року, згідно проєкту, будівництво мали б завершити, але готовність об'єкту складала лише 30%, а витрати на будівництво вже давно перевалили за мільярд. У 2014-му будівництво зупинили. Усі фінансові надходження, кажуть фахівці, ледве забезпечували погашення минулих заборгованостей перед постачальниками. Вигляд мостів більше нагадував локацію фільму, аніж колись обіцяну сучасну автомагістраль. Надії танули, а ситуація з будівництвом стала об'єктом гумору не тільки для запоріжців, але навіть для сценаристів фільмів.
Господин президент, ну, есть сложности, которые не позволили нам достроить мост. Как? А он достроен? Вот же он. Смотрите, какой стоит. Монолит. Красавец. А вон второй мост. А вон там третий. Это просто такая технология, да? Новейшая. Наномосты. Прозрачные и хрустальные. Шутка ли? 4 миллиарда из госбюджета. Зрушити з місця будівництво вдалося лише у 2016 році. Тоді, завдяки ініціативі місцевої влади, близько 200 мільйонів гривень виділили з державного бюджету, 20 мільйонів – з міської і ще 10 – з обласної казни. Того ж року під час робочого візиту до Запорізької області на об'єкті знову побував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Біля споруди номер 4 у супроводі перших осіб міста та області Володимир Гройсман поспілкувався з підрядниками та приголомшив усіх гучною заявою. Сенсаційна заява прем'єр-міністра України. Запорізькі мости можливо побудувати менш ніж за 5 років. Я думаю, що за 3 роки технологічно, технічно і фінансово цей проєкт можливо зробити. Обіцянки цятинки або ж реальні перспективи. Які наразі існують проблеми з будівництвом мостів? Ну, так склалося. І на сьогоднішній день ми залишилися без крана. Ми спробували розібратися в ситуації та зрозуміти, яке майбутнє чекає на Запорізьку автомагістраль. Відповіді на найболючіші питання дивіться зараз у новому випуску програми «Павутина». Це споруда номер 4 – балковий міст через Старий Дніпро. Саме тут 27 вересня 2016 року відновили будівельні роботи. Про всі тонкощі та складнощі зведення підрядники розповіли прем'єр-міністру Володимиру Гройсману, коли той відвідав об'єкт. Кажуть, причина затримки проста – відсутнє фінансування. Але цю проблему можливо вирішити, наголосив тоді прем'єр. Ми можемо визначити цей проєкт як пріоритетний і дати державну підтримку в рамках 500 мільйонів гривень щороку для того, щоб завершити цей проєкт. Я думаю, що за 3 роки технологічно, технічно і фінансово цей проєкт можливо зробити. Завдяки цій заяві прем'єра вже наступного дня новина про можливе друге життя головного запорізького довгобуду прикрашала заголовки місцевих та центральних ЗМІ. Пообіцявши всебічну допомогу у 2016 році, прем'єр також закликав міську та обласну владу за можливості продовжити фінансування будівництва. Це, на його думку, у час децентралізації досить реально. Безумовно, хотілося б, щоб та добра традиція і від обласної державної адміністрації, обласної ради, і міської ради, і мера вашого міста щодо підтримки співфінансування, можливості такі в рамках децентралізації є, вони теж направляли на те, щоб цей міст закінчити. Підрядники також розповіли про проблеми з митницею. Зі свого боку Володимир Гройсман пообіцяв, подібних негараздів у компанії забудовника більше не буде. А також закликав негайно розпочинати наступний етап робіт. У вас 3 роки пролежали металеві конструкції, які були не розмитнені. Хочу сказати, що вчора ми на уряді прийняли це рішення, сьогодні я привіз рішення уряду, де ми розблокували ці металоконструкції, і фактично ви можете підрядні організації планово вже робити цей об'єкт. Прем'єр-міністр переконаний, будівництво нових об'єктів інфраструктури, зокрема мостів, має виконуватись українськими підприємствами. Це дасть змогу металургам реалізовувати продукцію на внутрішньому ринку, тим самим підіймати економіку країни, створювати нові робочі місця та збільшувати відрахування до бюджетів усіх рівнів. Тож влада підтримає ініціативи українських підприємств. Підтримка промисловості, до речі, вчора уряд створив комітет з підтримки і розвитку промисловості України. Розвиток промисловості – це наш пріоритет. Розвиток інфраструктури України – це наш пріоритет. Тому що локалізація продукції, яка метал український сьогодні можливо використовувати на такі об'єкти, дорожнього будівництва, мостобудівництва – це все створює десятки тисяч робочих місць. І ми вважаємо, що це є нормально. Така кооперація дасть можливість нам виводити ситуацію на системній, стабільній основі вперед. В тому числі і що стосується вашого об'єкту. Минув рік. Прем'єр-міністр знову навідується до Запоріжжя.
У червні 2017-го до споруди номер 4 Володимир Гройсман приїхав разом із представниками влади, працівниками служби автодоріг та підрядниками, аби на власні очі пересвідчитись у продовженні будівництва. Це ми вже проїхали 128 метрів. Ми пройшли це найбільший прольот в Україні. До нас таку надвижку ніхто не виконував. То ви більше не зупинитесь чи ви зупинитесь? Ми не зупиняємо підготовку, ми фінансуємо. Свобода ведуться чи не ведуться? Нагадаємо, у 2016 році спільними зусиллями міської, обласної та центральної влади вдалося назбирати цілком пристойну суму – більше 300 мільйонів гривень. Цього ж року очільник Кабміну зауважив – із виділених коштів підрядниками освоєно лише половину. Він закликав підрядників працювати активніше. У вас проблем немає. 250 мільйонів хоч завтра. Вчора ми маємо виконувати роботи, ми ж не можемо так вам просто дати. Є законодавство України, де є акт виконавчих робіт, є оплата або передоплата. Робіть це, ці гроші доступні, вони є без проблем. Тоді будівельники наголошували на проблемах, які виникають під час оформлення різної документації. Оці всі бюрократичні історії, там давайте завершимо. Це ваша робота, ваша відповідальність. Я ж не буду вам ноги переставляти. Водночас глава Кабміну визнає, проблема бюрократії для України дійсно актуальна. Бюрократи заважають всім дозвільним процедурам, але зараз, як мене поінформували, підрядники і служба автодоріг про те, що фактично ситуація розблокована. Тому я хотів підкреслити, що те, що обіцяв, ми зробили, і зараз нічого вже не перешкоджає роботі. Володимир Гройсман запевнив, коштів, що виділяються з бюджетів, цілком достатньо, аби у найшвидший термін завершити усі роботи та здати в експлуатацію нову Запорізьку автомагістраль. Я до чого вас хочу закликати? До того, щоб ви не зупинялися. Тобто в цьому році ви освоїте, я не знаю, 350 мільйонів освоїте? Нам ще додатково 220. От дивіться, якщо я буду бачити, що у вас є прогрес, ми зможемо вийти, можливо, там ще на додаткове фінансування. Але 250 у вас є, 100 у вас вже є, це 350. Вам достатньо, щоб системно організувати тут роботу. Наостанок прем'єр-міністр висловив ще одне побажання до підрядників. Я вас попрошу мені давати фотозвіт. Це ваше. Фотозвіт раз на місяць мені фото присилати в апарат, добре? І прогрес. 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 Фотозвіт. Було так, стало так. Прогрес. Прогрес, добре? Так. Все, домовилися. Начебто і гроші є, і документи в порядку. Але темпи будування мостів далекі від ідеальних. В чому ж причина? Для возобновлення роботи все-таки нужно полностью откорректировать проект. Это не только четвертое сооружение, это все 9 километров нашего моста. Невже навіть після поновлення фінансування будівництво знову заморозять? Чи може недобудова становити загрозу для запоріжців, як стверджують деякі спеціалісти? Та чому унікальне обладнання, створене для будівництва споруди номер 4, так і не потрапило до Запоріжжя? Відповіді на ці питання дивіться далі у програмі «Павутина». 13 років. Саме стільки минуло зі старту будівництва сучасної 9-кілометрової автомагістралі через річку Дніпро у Запоріжжі. Наразі майже повністю зведені під'їзні шляхи до мосту, а також транспортні розв'язки. Мостів ще немає, лише опори та незначна частина мостових конструкцій. Ми плануємо до кінця цього року зібрати весь метал і насунути його на проєктну відмітку. І таким чином у нас завершиться будівництво, скажімо, мосту через Старий Дніпро. Тоді, у вересні 2016-го, згідно з проєктом, розпочали завершальний етап будівництва – насування прогонової споруди на заплановані 405 метрів. У нас були проблеми з сроком виготовлення на одному з металургічних підприємств цих сооружень. Металургійне підприємство, що займалося виготовленням необхідних конструкцій, просто не встигало виконати замовлення у поставлені строки. І тут знову документальна тяганина. Виготовлення споруд потрібно було затверджувати вже у кошторисі на наступний рік. Срок виготовлення металургічних конструкцій для
завершения строительства споруды номер 4 превышал бюджетный год. Соответственно, там нужно было изготовить, заказать, смонтировать. Цю проблему вдалося вирішити. Однак у квітні постала ще одна. Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції у Запорізькій області видав припис з рекомендацією – зупинити будівельні роботи на мостах, адже з плином часу застаріли технології, а також проєктна документація. Для возобновлення роботи все-таки нужно полностью откорректировать проект. Это не только четвертое сооружение, это все 9 километров нашего моста. Поновити роботи, згідно з приписом, було можливо лише після повного коригування та узгодження цілого проекту. Але згодом з'явилась ще одна проблема, яка взагалі поставила будівництво мостів під загрозу. Нужно завершать, так сказать, все процессы, дабы избежать чрезвычайных ситуаций, не дай бог, еще каких-нибудь, там, не хочу говорить, там, исходов летальных в связи с движением под этим сооружением суднов, как грузовых, так и, так сказать, прогулочных катеров. Аби завершити зведення мосту між лівим берегом та Хортицею, одночасно з початком будівництва автомагістралі у 2004 році узгодили і проєкт унікального крану. 10 вересня 2004 року компанія-підрядник «Мостобуд» замовила на севастопольському підприємстві унікальний плавучий кран вантажністю 1200 тонн. Фінансування здійснювалося за рахунок держбюджету. На початок будівництва вартість крану складала 197 мільйонів гривень. Особливість обладнання – можливість річкового базування. Унікальним, кажуть експерти, його робить здатність проходити дніпрові шлюзи. База для крана – 3 понтони загальною площею десь близько стандартного футбольного поля. Такі розміри, запевняють фахівці, зумовлені особливими потребами будівництва саме запорізьких мостів, що робить кран унікальним. З його допомогою навіть найважчі конструкції та деталі з легкістю можна було б транспортувати річкою та безпечно монтувати їх у потрібному місці. Проте крану так і не судилося потрапити до Запоріжжя. У 2014-му він був конфіскований Росією. В зв'язку з відомими подіями по Криму, цей недобудований кран залишився вже на території іншої держави. Його не повернули в Україну. І по інформації, якою ми на сьогоднішній день володіємо, кран, вірніше плашкоти, які були побудовані, вони працювали на монтажі відомого Керченського мосту. Саме через відсутність цього крану зазнав змін і сам проект мостів. Його довелось терміново переробляти, аби техніка, що є в наявності в Україні, змогла упоратися з будівництвом. Ну, так склалося. І на сьогоднішній день ми залишилися без крана. От, в зв'язку з чим ми змушені були поміняти схему мосту по старому Дніпру. У службі автомобільних доріг зізнаються, наразі в Україні техніки, яка могла б завершити будівництво запорізьких мостів, просто немає. Особливість є в тому, що такого крану Україна не має на сьогоднішній день. Специфіка цього крану полягає в тому, як я вже говорив, він складається із 3 окремих понтонів, які можуть заходити в шлюзи дніпровських гідроелектростанцій і таким чином працювати по всій акваторії Дніпра. Проте шанс у запорізьких мостів все ж є. Створенням нової плавсистеми наразі займається підрядник, що будує автомагістраль. Ми над цим працюємо і на момент відновлення будівельних робіт, особливо по вантовому мосту, ми матимемо таку плавсистему. В принципі, ми плануємо до цього питання вже наблизитися в притул в наступному році. Наразі ж будівництво призупинене. Нова проєктно-кошторисна документація, запевняють чиновники, з'явиться до кінця цього року. А ось висновки техногенної експертизи вже відомі. Експертиза, вона вже завершена. Комісія свої висновки надала. І згідно висновків комісії ми зараз працюємо. Добудовуємо над тих об'єктах, які були розглянуті комісією, і по яким комісія прийняла рішення закінчити той чи інший процес будівельний, як надвижка опускання, антикорозія, так і бетонування плити проїзду по 5-й споруді.
Сказати, у скільки врешті-решт обійдеться добудова магістралі, наразі досить важко, зізнаються у службі автодоріг, адже ціни постійно ростуть. На сьогоднішній день, що в нас немає відкоригованої стадії проєкт, як тільки ми матимемо цей документ, ми можемо з певністю сказати, скільки буде коштувати добудова магістралі. Проте зараз, за підрахунками експертів, виходить цифра, яка має символічне означення безкінечності. Ми на сьогоднішній день орієнтуємося цифрою, це 8 мільярдів порядку. Ціна споруди дійсно шокуюча. Однак вона зумовлена унікальністю об'єкта. Адже такий експеримент є своєрідним викликом українських проєктувальників та підрядників. Справа в тому, що Україна на сьогоднішній день, якщо не брати Подільський мостовий перехід в Києві, то два таких мости в складі однієї магістралі не будувалися. Тим більше вантовий міст з пілонами такої висоти, як у нас, на час початку проєктування він був найвищим в Європі. Наразі ж постає питання, куди поділися виділені на будівництво цьогорічні кошти, які підрядники ще не встигли освоїти. Із 350 мільйонів цього року підрядникам вдалося освоїти лише 41. Ще частина коштів піде на розробку проєктно-кошторисної документації та інших документів, необхідних для будівництва споруди. Решту також планують освоїти до кінця бюджетного 2017 року. На сьогоднішній день служба і спільно з Укравтодором працюємо з Кабінетом міністрів для того, щоб ці кошти все-таки залишитись за магістралі, не перерозподіляти їх, а залишити їх як перехідні на наступний рік. Тож зараз усе Запоріжжя очікує коригування проєкту, що поставить крапку у питаннях вартості та безпечності подальшого будівництва автомагістралі через Дніпро. Спеціалісти наголошують, запорізькі мости все ж будуть забезпечені необхідним якісним обладнанням, аби нарешті побудувати омріяну 9-кілометрову автомагістраль, у складі якій два мости з чотирма смугами руху та сучасними транспортними розв'язками. Фахівці сподіваються, заручившись рішучою підтримкою місцевої та центральної влади, запоріжці все ж дочекаються грандіозного відкриття найочікуванішої магістралі останніх десятиліть у Запоріжжі. А програма «Павутина» і надалі слідкуватиме за перебігом подій навколо поки що головного довгобуду Запоріжжя.